8 листопада набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я номер 2153 від 4 жовтня 2021 року. Це наказ ось про затвердження переліку професій, виробництв та організацій, працівники яких підлягають обов'язковому профілактичному щепленню. І от якщо ми уважно перечитаємо цей наказ, то, скажімо, саме в пункті 3 говориться про те, що всі працівники закладів освіти обов'язково мають отримати щеплення від COVID-19. Чим це в першу чергу зумовлено? Ну, мабуть, тим, що працівники закладів освіти працюють в умовах підвищеного ризику. Вони можуть наражати на небезпеку себе, можуть наражати на небезпеку інших. З іншого боку, вакцинація необхідна ще для того, щоб здійснювати очну форму навчання. Тому що, як показує вже досвід роботи за останні роки, що дистанційна форма навчання не дає належної якості знань. Після того, як вже був опублікований ось цей наказ, до нас в управління освіти надходили запитання, звернення. Вони поступали і від керівників закладів освіти, від педагогічних працівників. Тобто просто пояснити механізм дії ось цього наказу, що ж буде відбуватися. Ми самі звернулися за роз'ясненнями до працівників Держпраці. Які питання цікавили освітян? На що ми звернули увагу? Ну, скажімо, одне із найчастіших питань, яке задавалося з боку керівника, це яким чином керівник буде отримувати інформацію від працівників про те, що вони дійсно пройшли щеплення. Відповідь від працівників Держпраці от наступна, що працівник повинен показати сертифікат або відповідну довідку, в якій зазначено протипоказання від щеплення. Паралельно виникає наступне питання, а які ж ці протипоказання? І тут також ми отримали роз'яснення, тому що є іще один наказ Міністерства охорони здоров'я, це наказ номер 595 від 16 вересня 2011 року. В цьому наказі конкретно зібраний перелік всіх ось тих протипоказань. Але, звісно, що ми радимо, що за роз'ясненнями краще звернутися до свого сімейного лікаря. Наступне питання, яке цікавило освітян, це, наприклад, якщо от працівник тільки-но перехворів ковідом, як тоді діяти? В такому випадку такий працівник просто надає довідку про те, що він перехворів, що він одужав і він допускається до роботи. Ну, і найбільш болюче питання, а як же бути тоді, скажімо, коли немає ні сертифіката, немає ні довідки і взагалі от бажання щеплюватися немає. Також відповідь ми отримали. Надійшов лист, це лист від Міністерства економіки України, це зовсім новенький лист від 3 листопада 2021 року, номер 4706/06. І саме в ось цьому листу викладений повністю алгоритм, як же повинен діяти керівник в разі, якщо працівник повністю відмовляється від щеплення. Але я хочу сказати наступне, що ми промоніторили всі заклади освіти на те, як же пройшло щеплення, чи є відповідно довідки і чи готові приступити 8 листопада до навчання. І от зараз я можу сказати наступного, що 8 листопада всі заклади загальної середньої освіти приступають до навчання в звичайному очному режимі. Практично всіх закладах ми маємо 100%. Тобто це працівники, які або вакциновані, або ж відповідно надали довідки. Да, дійсно, є кілька осіб, які відмовилися від вакцинації. Але зі слів керівників закладів освіти, ці працівники будуть допущені до роботи при наявності негативного ПЛР-тесту. Тому я впевнена в тому, що 8 листопада ми стартуємо, розпочинається друга навчальна чверть. Ну, а всім смілянам я хочу просто побажати здоров'я в першу чергу і 36,6.